32 міста у двох десятках країн Європи, і це лише початок. Легендарний гурт Depeche Mode далі підкорює серця фанатів новим альбомом. У середині липня музиканти завітають і до Києва. Поки що відіграли свій концерт у Бельгії. На ньому побувала наш кореспондент Олена Зоріна. Ось її враження. З усіх куточків країни вони з'їжджаються на цей концерт виступу Бельгії у так званій діамантовій столиці Антверпені. Я очікую на яскраве шоу. Depeche Mode – це завжди неперевершено. Якщо ми це пропустимо, я собі не пробачу ніколи. Можливо, це останній раз, коли я на їхньому концерті. Це вже п'ятий концерт Depeche Mode, який ми відвідуємо. Я прийшла з мамою, вона з юності, а я з дитинства. Обожнюємо їхні пісні і виступи. Особливо, коли вони знімають футболки і починають танцювати. Я їхній прихильник вже 35 років, з 80-х. Щойно ось придбав футболку. Я буду співати разом з усіма. Зі світовим туром вони вирушали в останні 4 роки тому. Збирали повні концертні зали та стадіони. Цей концерт не лише свято для фанів, але й подвійне. Для фронтмена гурту, вокаліста Дейва Вагана, день народження йому виповнюється 55 років. Лоранс разом із друзями вже має для нього подарунок – власну пісню. Happy birthday to you! Співак теж у боргу не лишається. Нові пісні вже давно уподобані прихильниками. Все це не лише заради підтримання нового альбому, а й задля благодійності – збір грошей на доставку безпечної води кожному у світі, хто її потребує. І, схоже, фанатам виступ до вподоби. Справжнє шоу для істинних поціновувачів. А в середині липня легендарний Depeche Mode завітає і в Київ, даватиме концерт на стадіоні Олімпійський. Але до того будуть Афіни, Прага, Лондон, Мілан, Мюнхен, Париж. А прямо звідси вони вирушать до французької Ніцци. Із Бельгії Олена Зоріна, Іван Єрмаков. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер».